Розкажіть, будь ласка, що трапилося у таборі, коли всі активісти руху визволення пішли на урочисті події? Десь на початку 12-го дня, коли дійсно більша частина наших активістів пішла на мітинг, на ходу, в таборі залишилася тільки чергова група, невелика кількість людей. По команді всіх трьох, в цей момент проходила акція проплачених бабушек, це вже точно знаємо, цього, як його Абрамович, як його, цього нашого за життя з цим, як Рабіновичем. Рабіновичем, да, за життя. Це його бабушки, які були під нас банком, підходили раніше, зараз ми прийшли сюди. Це вони разом з Кличко працюють в одній команді, ну, для того, щоб було зрозуміло. Ну, начебто вимагали. Вони почали там невеликі провокації. В цей момент всіх трьох сторін, десь приблизно по 20, по 15 чоловік, поліцейських в касках. Зі всіх трьох сторін зайшли в табір, тобто, ну, скажімо, у нас там стояла наша чергова зміна, яка дивилася за тим, щоб ті, хто попадає на територію містечка, не проносили з собою ніяких заборонених речей, щоб не було провокацій, не було якихось інших, ну, речей таких незаконних, скажімо так. Вони ці групи відтіснили, зайшли на територію містечка, кажу, з різних всіх трьох сторін, і почали вимагати під предлогом того, що начебто вони хочуть забрати свої щити. Це стара історія. Вже 4 місяці цим щитам, це було давно, це ж в минулому році було. Вони от почали вимагати, ну, на всіх постах і старшого, ну, я один тут, скажімо так, я спочатку на третьому посту розібрався, для того, щоб не було, скажімо так, побиття і не було, тому що налаштовані було дуже агресивно. З самого ранку було налаштовані агресивно. Я вам скажу, приведу приклад, вони спочатку бачили от наш автомобіль стоїть донбасовський, тут вони заблокували водія автомобіля, почали там вимагати від нього якісь речі, але хлопці підійшли, розібралися більш-менш. Потім, коли проплачені бабушки, скажімо так, неадекватні, почали руйнувати наше загородження, цей забор, то поліцейські замість того, щоб припинити, в результаті нам все-таки вдалося уникнути цієї провокації, бо це мала бути бійня, це мала бути начебто перевірка за щитами, а мали перевернути весь лагер. Тому що тут їх було багато, тут їх було десь приблизно чоловік 300. Плюс Національної гвардії, ну, тобто дуже багато було. У нас тут було чоловік 30, мабуть, 1 до 10, вони тоді герої. Вони тоді відчувають свою силу, вони тоді можуть качати права. Ми віддали, коли їм щити, вони почали висовувати інші претензії, пропозиції. На що ми відмовилися і сказали, що це вже, ну, перебор, тому що у них немає підстав робити інші дії. Вони дуже не хотіли, але змушені були піти, тому що дійсно у них законних підстав ніяких не було більше, скажімо так, в таборі займатися якимись справами. Тому все-таки нам вдалося, вони покинули табір. І разом, що цікаво, ці бабушки цього нашого видатного тюремного зонного, да, активіста, який зараз депутат Верховної Ради, разом з поліцією одночасно в 13:00, як по команді, знялися і всі пішли. Тобто немає зараз на даний момент, можете побачити, на жодному із місць входу і виходу з наметового містечка немає жодного поліцейського. Зараз от спочатку був важкий день, було вже декілька провокацій, ми все-таки змогли відстояти. Зараз наші хлопці всі більшість на ході, я тут повернуся з активістами, тоді вже ніхто не зможе там і не буде бажання ніяких там чинити протиправних дій. Але на даний момент ми на табір відстояли, слава Богу, все добре, всі живі, всі здорові, все на місці, крім щитів, ну, які нам по великому рахунку так вже не так же і потрібні зараз на даний момент, тому що ми вже провели певні роботи по охороні обороні табору, вже не так просто в цей табір зайти, тому такі моменти є. Сьогодні нам навіть недолугі ті бабушки, вони принесли з собою колючий дріт, почали його відрізати і допомагати нам покращувати, поліпшувати наш захист, нашу оборону. І цими кусками цього дроту почали обматувати наші ж загородження, і в кінці кінців нам залишки цього дроту віддали. Ну, взагалі, для чого це було зроблено? Сенс нам подарувати бухту колючого дроту, це просто. Дякую їм за це. Як ви вважаєте, був наказ, да, у спецпризначенців на розгін? Я думаю, що був не наказ на розгін, був наказ на провокацію. Провокації це мало бути, вони мали зайти в табір, вони мали перевернути наші намети, частину там кількість
вони мали там знайти ще якісь незрозумілі речі, які вони мали самі підкинути, тому що це було незважаючи на те, що більшість з нас хлопців військові і пройшли АТО, але це не означає.